На Мазепи у Івано-Франківську відбулося свято двору. Живе спілкування безцінне, кажуть посадовці. Особливо тепер слід хоч на кілька годин вирватися із соціальних мереж і просто вийти у двір, потеревенити із сусідами. Тут вдалося благоустрій зробити. Правда, будуть продовжувати наступного року, але все-таки мікрорайон БАМ змінюється, двори стають кращими. Дякую, що вдалося все-таки цього року виконати такий великий об'єм робіт. Ця вулиця була дуже проблемна, тут ями були по коліна. І вдалося відремонтувати, це надзвичайно важливо. Якісні зміни на Мазепи 173-177 почалися завдяки співпраці громади із місцевим депутатом Мар'яном Вагелевичем. Роботи у мікрорайоні БАМ продовжать і в 2019-му. Прекрасно. Ви знаєте, я живу всього-навсього 20 років тут. Ну, і ті роки, пам'ятаю, ці калюжі, ці ямки, це навіть гуркіт підбив цього боку, як машина їхала, вже хоч спокійно спить. Тішуся, що цього року вдалося нам відремонтувати цей двір, тому що вже більше 20 років тут не було ремонту. Мешканці мікрорайону БАМ неодноразово до мене зверталися за допомогою, щоб зробити тут благоустрій. Цього року ми його зробили. Наступний двір запланований вулиця Дорошенка, 18, Мазепи, 167, корпус 5. Поряд також зводять храм, на відкриття якого із нетерпінням чекає уся громада мікрорайону. Наша церква в такому будівельному стані. Зараз ми здійснили зовнішнє штукатурення стін, внутрішнє штукатурення стін. І залишається нам робити повністю монтаж стелі і тоді вже робити теплу підлогу. А тоді вже можна приступити там до шпаклювання, до таких чистових робіт. Також неподалік на вулиці Дорошенка до відкриття готують спортивний майданчик «Просто неба».